Пан Сергій – житель села Крива. Спостерігає, як дорожники завершують монтувати модульний міст через річку Тересва. Стоїть на старій аварійній переправі. Розповідає, саме через неї щодня ходить на роботу. Було важко, звісно. То все через нерізницю їхалося, то як-ніяк. А тепер вже помало люди будуть їздити. Тут дотячувати, добиратися одно, друге, то важко. Сюди всі ходили, та й все. Так, і я сьогодні сюди йшов теж натячував, вчора так само, і тепер вертаюся, думаю, подивлюся, чу, що тут все робить. Вдруг проломишся, яка там глибина, летіти далеко. Ну, так вже зробили мост новий, та буде заходити по новому, та й все. Міст у Тересві – важлива дорожня артерія. Сполучає Закарпаття із сусідніми Івано-Франківською та Львівською областями. Але аварійним був не перший рік, адже переправу жодного разу не ремонтували, а звели її ще в 1957 році. В липні цього року міст разом з вантажівкою та легковиком, які на них рухалися, обвалився. Аби дістатись із одного берега Тересви на інший, водіям доводилося долати об'їзд у 30 кілометрів по вузькому бездоріжжю. Дуже велика проблема, бо об'їзд, цілий об'їзд – це 32 кілометри, але погано інше, що це обласна дорога і вона в дуже, скажімо, такому запущеному стані. Щоб відремонтувати міст, потрібно щонайменше півмільярда. Тому дорожники на початку осені почали тут зводити найдовший в Україні модульний міст. Цей міст зібраний з модульних конструкцій. Тут 7 конструкцій. Тобто вони нам передані в рамках гуманітарної технічної допомоги нашими партнерами. Це американське виробництво. Ці конструкції модульні і вони збираються за потреби в будь-якій точці світу. Технологія непроста, розповідають фахівці. Аби її опанувати, довелося пройти спеціальне навчання. Були спеціалісти, які проходили навчання в Америці, які знали, як їх монтувати. Вони навчали, відповідно, зразу своїх підлеглих. Гори потребували буріння, там є свої вимоги, своя технологія і саме обладнання десь. Не вистачало його. Це як лего. Треба розібратися, що, куди і звідки, і як його змонтувати. Все-таки треба і крани було, і поручники, і самі люди, і самий порядок. Далі розібратися тільки в самих болтах. Тому що в кожному місці застосовуються різні болти різної довжини. Місцеві розповідають, новий міст чекали з нетерпінням. Ну як ви думаєте? Ну дивіться, люди пішком переходять, треба добиратися до району. То ж не так просто. Змонтували 7 металевих прогонових конструкцій. Загальна довжина зібраної конструкції – 226 метрів. Тут є перильне огородження, тротуар, новенький асфальт. Міст вже на стадії тестування. В тестовому режимі ми запустимо спочатку легковий транспорт, щоб подивитися, як він себе веде. Після технічного обстеження і випробування спеціального випробування буде вже запущено транспорт. Розрахункова вантажопідйомність буде 40 тонн. І якщо міст пройде всі випробування, за кілька днів ним дозволять проїзд. А от коли розпочнуть реконструкцію старого, аварійного, наразі невідомо.